Зимові свята – це навантаження на шлунок, знають всі, хто любить смачно поїсти. Проте ситно не завжди корисно, переконують дієтологи. Наслідками таких необачних застіль можуть бути харчові отруєння, зайві кілограми на талії та зіпсований настрій. Щоб цього уникнути, потрібно дотримуватись простих правил. Їжа на столі повинна бути раціональною, збалансованою. Ми повинні придумати святковий стіл, щоб він був більше збагачений овочами і фруктами, тому що це малокалорійна їжа, це клітковина, яка буде допомагати шлунково-кишковому тракту впоратись з перетравленням. Можна додати до раціону квашені продукти. Вони допомагають травленню. Натомість варто уникнути жирної їжі, газованих напоїв та алкоголю. Також варто споживати їжу в міру. Краще їсти невеликими порціями, щоб не приймати ферментовані препарати, краще все одно коригувати свою тарілку і їсти меншими порціями. Ну і, звичайно, якщо це не допомагає, тоді під час їжі ми можемо скористатися ферментованими препаратами. Щоб уникнути переїдання, експерти радять, якщо відчуваєте голод, не чекайте застілля. Саме головне перед святом не бути голодним, обов'язково на протязі дня щось куштувати і щось їсти, тому що це передбачає ризик тому, що ви переїсте. Від пишних застіль страждають не тільки дорослі, а й діти. У таких випадках експерти радять одразу звернутися до лікарів, щоб уникнути серйозних проблем. Треба звертатись одразу, як є якісь симптоми. Можливо, в дитини є нудота, блювання, багатократне блювання. Треба швидше звернутися до лікаря. Не звертайте на увагу, що це свята. Наше приймальне відділення працює цілодобово і в свята, і в вихідні, в усі дні. Не затягуйте до самого Нового року, бо дуже часто, коли рівно 12, о Боже, давайте поїдемо в лікарню, всім стає дуже страшно, бо попереду ніч. Експерти не радять відмовляти собі в задоволенні посидіти за святковим столом разом з близькими людьми. Просто потрібно робити це без шкоди для власного здоров'я. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».